Більш ніж століття цей потяг виконує функції пасажирських та вантажних перевезень. Маршрути вузькоколійки проходять через одні з кращих закарпатських міст, якими ніколи не припиняють захоплюватися тутешні мешканці та від яких у захваті гості нашого краю. У кожному селі чи то в місті, через які проходить вузькоколійка, можна почути безліч кумедних історій, пов'язаних із дитинством наших дідів, які бачили, як розвивається цей напрям залізничної галузі. Однак з плином часу вузька колія не розквітала, а навпаки почала занепадати, а подекуди її шляхи зовсім обірвалися. Нині це історичне надбання намагаються вберегти для майбутніх поколінь. Було у нас зібрання з головами сіл, через які проходить ця вузькоколійка. І я почув ту підтримку від самих громад, від голів сіл, що кожна громада свого села – це і Білка, і Лукова, і Дубрівка, і Довгий, і Кушниця, і Бронька – вони готові стати на захист своєї вузькоколійки. Керівники краю також вирішують, як уберегти багатолітню історію вузькоколійки. Однак попри те, що це родзинка нашого краю, є й негаразди. Ті маршрути, які ще функціонують, на жаль, не виправдовують себе. Нині вони збиткові для держбюджету. Функціонує зараз напрямок Виноградово-Шиланка, Берегово, Хмельник. Практично до Іршаву залізниця працює. Вона має великі збитки на цьому відрізку. Порядка 8,8 мільйона в рік, і тому треба разом з ними сідати і обдумувати, як далі утримувати цю залізницю. Щоб урятувати ситуацію, яка склалася із вузькоколійкою, керівники краю залучають інвесторів. Ті, у свою чергу, переконані, колія має туристично привабливі маршрути, які варто показати нашим туристам, а заодно це допоможе зберегти історію краю. Дорога повинна працювати, дорога повинна приносити. Может, она должна изменить свой напрямок, будем говорить так. То есть дополниться рекреационными опросами. Может, уже лес в такой степени возить не надо. Но само Закарпатье – это большой плацдарм для туристического инвестирования. Я його вижу втім так. Допоки ідеї втілюються в реальність, тільки час покаже, що буде з Іршавською вузькоколійкою та наскільки вдалий інвестиційний проект.